Нову програму з двох відділень на 23 танці учасники хмельницького ансамблю «Альборадо» підготували в стислі строки, розповідає художній керівник Наталя Мильникова. І вдруге підтвердили звання народного колективу. Це дуже складно, але таке бажання було. Ми так скучили одне за одним, тому що ми не бачились півроку. Ми мусили за 3-2,5 місяці зробити нову програму. Кожен учасник колективу, каже Наталя Мильникова, відпрацював свою програму не десятки, а сотні разів. Крістіна Підпайло виконувала 6 танців. СОС, Коломийка, Парасольки, Весняна фантазія. Олександра Грамчук розказує, як ще й допомагала танцівникам молодшої групи переодягатися між виступами. Це був дуже важливий для нас концерт, так як ми захищали звання народний. Зібратися разом на репетицію близько сотні дітей ансамблю не могли. Заняття в обласному палаці творчості дітей та юнацтва дозволяють для 15 осіб. Наталя Мильникова каже, дотримання протиепідемічних правил ускладнює підготовку, та це краще, ніж заняття онлайн. Саме головне – це бути здоровими. Ніхто ніколи в житті не думав, що така перерва в нас буде. Анна Чорномаз говорить, керівники стежили, щоб танцюристи не втратили форму за півроку. Ми скидували відео, як ми тренуємося вдома. Деколи було в день по 60 відео, які вони мені висилали, як вони роблять вправи. І ми тримали, звичайно, зв'язок. На полицях тренувальної зали – кубки за перемоги, призові місця «Альборадо» за 5 років. Художній керівник Наталя Мильникова показує останню за 2020 рік перед оголошенням карантину нагороду у танцювальному конкурсі в Івано-Франківську. Ми третій раз поспіль там взяли гран-при. Ми були і в Туреччині, і в Угорщині, і в Польщі. Ми були по Україні, Київ, і Львів, і Дніпропетровськ. Нагороди за 5 років берегли для підтвердження звання народного ансамблю, каже художній керівник. Це дуже відповідально, тому що нам це підтверджує і дає Міністерство освіти України. Ми збираємо відео, концерт на 2 відділення, і тоді комісія, чи підтверджуємо ми це звання, чи бувало таке, що і знімали, і тоді все треба починати спочатку. Надіялись, не як ми маємо виступати, тому думаю так, вони очікували від нас великого. Наталя Мильникова, яка разом із чоловіком Олександру вигадали всі 23 танці та пошили всі концертні костюми для сотні дітей, говорить, оцінювали роботу колективу журі з 5 фахівців. Були приємно вражені, що ми змогли гарний концерт зробити. За її словами, планувати в умовах карантину участь у міжнародних фестивалях чи конкурсах найближчим часом навряд чи доведеться. Але за 5 років колективу знову буде потрібно звітувати про виконану роботу та підтверджувати втретє звання народного. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.